До того моменту, поки ці станції до мене не потрапили, я думав, що вони ідентичні, а як виявилось, вони відрізняються як всередині, так і програмно. І сьогодні буде огляд Фосібот F1800 і буду трішки порівнювати її з Aferi Nomad 1800. Про Nomad 1800 вже є огляд на каналі, можете його подивитись. Характеристики у них однакові, ціна однакова на сайті 449 євро з промокодом дешевше. І доставка NP-шопінгом в Україну коштує щось біля 2000 гривень. І ось саме до цієї станції Фосібот співпрацював з китайською компанією SanYonda SYD. Афірі і далі продовжує з нею співпрацювати, а Фосібот вирішили проекспериментувати і співпрацюють з іншою компанією. Тож ці станції відрізняються як апаратно, так і програмно. Головний недолік Фосібота в тому, що вона надмірно шумлива. При навантаженні в 1,6 кВт шум досягає біля 60 дБ. А ось ефірі при такому навантаженні видає шум щось біля 45 дБ. Тож якщо вам потрібна тиша в будинку, я рекомендую дивитись на ефірій. При малому навантаженні вентилятори ефірія взагалі не чутно, а ось Фосібот при малому навантаженні періодично вмикає вентилятори. Фосібот трішки довший, трішки нижчий і трішки вужчий. І обидві станції мають номінальну потужність 1800 Вт, а пікову потужність 3600 Вт. Ємність акумуляторів однакова 1024 Вт-години, і вага цих станцій теж приблизно однакова. Для роботи цієї станції потрібен тепер інший застосунок Фосібот Plus. Але всі попередні станції Фосібот з цим застосунком працювати не будуть. Перший плюс в тому, що застосунок станції працює швидше. Друге, в станції з'явився еко-режим. Тепер є два режими заряджання – УПС або еко. Якщо станція підключена до мережі і до станції також підключена сонячна панель, то при вмиканні режиму еко станція переходить на живлення від сонячної панелі. І акумулятор станції починає заряджатись лише від сонячної панелі. Якщо сонце закінчиться і акумулятор розрядиться до 10%, то станція автоматично перейде на живлення від мережі, але при цьому заряджати акумулятор від мережі вона не буде. Тобто екорежим – це пріоритет використання сонячної енергії. Тепер в застосунку можна увімкнути пам'ять виходу. Якщо акумулятор розрядиться і станція вимкнеться, то вона запам'ятовує стан виходів і тоді при відновленні живлення вона знову увімкне ті самі виходи. Також з'явилась можливість налаштувати 3 часові проміжки. Можна зробити проміжок лише для заряджання чи для розряджання, а можна зробити часовий проміжок і для заряджання, і для розряджання. Потужність заряджання від мережі в застосунку можна змінювати від 100 Вт до 1200 Вт. Верхню межу зарядки рекомендую таки залишати на 100%, а нижню межу розряджання рекомендую залишити на 5%. При розряджанні на 10% станція видає звуковий сигнал. Якщо ви користуєтесь виходом DC для того, щоб підзаряджати станцію, то по замовчуванню там буде обмеження 8 А. Цей струм можна обмежувати від 1 А до 8 А, але також можна увімкнути режим розширення. І в режимі розширення ви отримаєте максимальний струм заряджання через цей вхід до 15 А. Але автомобільні прикурювачі на такий струм не розраховані і зазвичай вони вигорають. Тож є попередження, не використовуйте в автомобілі, щоб уникнути пошкодження прикурювача. При увімкненому режимі розширення струм можна змінювати від 1 до 15 А. Є можливість змінювати яскравість екрана, це теж маленький плюсик. Вказувати час вимкнення екрану. Час очікування та вимкнення виходів змінного струму без навантаження теж дещо змінився. Крім типових ніколи не вимикатись, 8 годин 12 або 24 години додалось 30 хвилин, 1 година або ж 4 години. Таке саме очікування можна вказати і для виходів постійного струму, і для виходів USB. В комплекті з Фосіботом йде сумка з кабелями для заряджання, є кабель для заряджання від сонячних панелей, від мережі і від прикурювача автомобіля. На передній панелі є кнопки керування, є ліхтарик і вихід постійного струму. Щодо виходів постійного струму, то в цій станції лише один вихід. Для прикурювача написано 12 вольт, максимум струм 10 А, там буде 13,8 вольт, і в цій станції немає виходів DC 5,5 на 2,1. Вихід USB-A максимальна потужність 18 Вт, а от Type-C-шні виходи написано, що максимальна потужність 140 Вт. І начебто ці порти і повинні бути незалежні, і мікросхема правильно стоїть, але чомусь з цими портами у мене були невеличкі проблеми. Є перемикач потужності заряджання 400, 800 та 1200 Вт, і також за допомогою цього перемикача можна увімкнути режим еко. Це туристичні портативні станції, тож в них є ліхтарики. Ліхтарик у Фосібота яскравіший.
Вентилятори, заховані під ручками, використовуються 4 вентилятори, так само, як і у Ефірія. На задній панелі FossiBot немає кнопки автомата захисту від перенавантаження. Кнопка увімкнення інвертора, кнопки на цих станціях не підсвічуються. Максимальна потужність заряджання у ефірі 1000 Вт, у цієї станції максимальна потужність заряджання акумуляторів від мережі 1200 Вт. На вході постійного струму верхня межа напруги 60 вольт, у ефірі 55 вольт. Тобто для підзаряджання FossiBot тепер можна безпечно використовувати акумулятори з номінальною напругою на 51,2 вольта. Власне споживання обох станцій при увімкненому виході 230 вольт складає щось біля 14 Вт. Лабораторний блок живлення підключив до входу сонячних панелей, виставив 13 вольт і без увімкнення розширеного режиму станція бере біля сотні Вт. Нагадую, що при напругах до 14 вольт в більшості подібних станцій є обмеження по заряджанню не більше 8 А. Але якщо увімкнути розширений режим, то станція буде брати 190 Вт. Якщо користуватись 24-вольтовим акумулятором і знову ж увімкнути розширений режим, то можна отримати 400 Вт на вхід сонячних панелей. Якщо ж скористатись акумулятором літій-залізофосфатним з номінальною напругою 51,2 вольта, то станція з такого акумулятора буде брати біля 500 Вт. А тут показує, як працює екорежим. На екрані є дві піктограми, одна вказує на те, що є мережа 230 вольт, інша, що є сонячні панелі і є сонце. Але якщо увімкнути екорежим, то навіть при наявності мережі енергія для заряджання акумуляторів береться з сонячних панелей. USB-тестер на обох виходах Type-C показав Power Delivery 3.1 140 Вт. Також є Quick Charge, швидкі протоколи Huawei, Samsung та Mediatek, і є китайський UFCS 105 Вт. Ці обидва виходи повинні начебто бути незалежними. Якщо підключити один пристрій, то станція віддає 140 Вт. Я спробував підключити ще павербанк, який вміє заряджатись потужністю в 140 Вт, і станція максимум сумарно видає 17 Вт і не більше. Type-C-шні кабелі використовую хороші на 240 Вт, але, на жаль, отримав ось такий результат. І тут або я щось неправильно зробив, або все-таки тут лише на одному порті можна отримати 140 Вт. І також в застосунку окремо може показуватись потужність на виходах USB. У ефірі лише один вихід з Power Delivery 140 Вт, другий на 20 Вт, і при ввімкненні двох пристроїв ефірі спокійно віддає 140 Вт і при цьому ще й телефон заряджається. Настав час навантажити станцію і подивитися, як вона буде працювати. 1,6 кВт масляний радіатор, шум біля 65 дБ. Фен для волосся 2,2 кВт, з мережі 230 вольт він бере під 1900 Вт. І ось тут станція видала 1890 Вт. І при цьому на виході станції напруга не зменшилась, так і залишалась біля 230 вольт. 2 кВт чайник при напрузі в 230 вольт бере з мережі 1930 Вт. І ось при увімкненні чайника станція кілька секунд віддавала 1940 Вт, а потім потужність зменшилась до 1800 Вт. Як виявилось, ця станція, так само як і ефірій, вміє зменшувати напругу на виході для того, щоб живити більш потужного споживача. З електричною плиткою кіловатною вирішив спробувати іншу каструлю з тонким дном, і все рівно для того, щоб закип'ятити літр води, пішло біля 20% енергії. І, на жаль, плитка постійно то вмикалась, то вимикалась, тож якщо ви хочете готувати їсти на такій станції, бажано використовувати потужнішу плитку, обирайте на 1,5 кВт, а то й на 2 кВт. Кип'ятильник на 500 Вт закип'ятив 300 мл води за 4% енергії. До нуля станцію розряджав за допомогою Type-C-шного роз'єма, і станція віддала 940 Вт-годин. Ефірій при такому випробуванні віддав 915 Вт-годин. При розряджанні через виходи змінного струму за допомогою масляного радіатора станція видала 990 Вт-годин. На такому випробуванні ефірій віддав 915 Вт-годин, тож я думаю, що у ефірія є обмеження в БМС, щоб акумулятори не розряджати до якогось рівня. А ось те, що видав FossiBot 990 Вт-годин, це мене дещо здивувало. Ємність акумуляторної батареї 1024 Вт-години. Тож або в цій станції стоять якісь дуже цікаві акумулятори і дуже хороші акумулятори, або ж БМС-ка не налаштована і відключати, щоб не було, наприклад, перерозряду акумуляторів. Щодо алгоритмів заряджання станцій, то у FossiBot F1800 він більш такий жорсткий. При 1200 Вт
Майже повністю станція заряджає акумулятор на потужності в 1200 Вт. І приблизно за годину 10 хвилин станція повністю заряджається. При потужності заряджання 800 Вт станція заряджається за годину 30 хвилин. І теж потужність не зменшується майже до самого кінця заряджання. І така сама історія з потужністю заряджання в 400 Вт. На виході станції отримуємо ідеальну синусоїду навіть при навантаженні 2 кВт чайником. У всіх сучасних станцій, в яких вбудований блок живлення, є режим ДБЖ. Всі станції теж є режим ДБЖ, і він працює теж досить швидко, до 10 мілісекунд. Зробив кілька знімків, перемикання проходить досить швидко, комп'ютер теж не помічає таких перемикань. А ось далі самий цікавий і самий складний процес – це розбирання станції. Верхня кришка прикручена на шпильках, якщо їх викрутити, то кришка знімається просто за ручки. Два вентилятори 60-мм з однієї сторони, два з іншої сторони, вентилятори 12-вольтові на 0,17 А і вентилятори тут керовані шим-сигналом. Бокові панелі теж на досить простих защіпках і вони без проблем витягуються вверх. На всіх платах будуть написи AVF1800, дроселі на ліцендратах і перші літери КД. КД – це зазвичай є виробник станції. Але що це за виробник, на жаль, я не знаю. Якщо ви зустрічали ці написи на інших станціях, напишіть, на яких станціях ви це бачили. Загальний вигляд інвертора та MPPT-контролера. Ліцендрат – це багатожильний мідний провод, використовується в дроселях підвищеної добротності. На мережевому вході станції є запобіжник, дроселі синфазні, X-конденсатори, термістори, реле входу, на реле напис Zettler. Zettler – це німецька компанія, але ці реле виготовлено в Китаї. І також є написи 20 А 277 вольт і 17 А 277 вольт. Електроліти використовуються KNSCH, теж не знаю, що це за електроліти. Якщо ви зустрічалися, якщо ви знаєте, яка якість цих електролітів, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Транзистори високовольтної частини, 4 транзистори на струм 40 А і 2 транзистори на струм 60 А. Транзистори від компанії Lonten, китайська компанія, я таких транзисторів раніше ніде не зустрічав. Саме ці транзистори на 650 вольт 40 А. А ось такі зустрічав і не раз, це транзистори на 650 вольт 60 А. На радіаторі низьковольтної частини з однієї і з іншої сторони встановлено по 4 транзистори. І це також транзистори від Lonten 100 вольтні на 120 А. Так виглядає плата інвертора знизу, тут знаходиться мікроконтролер і знаходиться кілька драйверів. Драйвери SLM8253BD, а от мікроконтролер тут від Texas Instrument F280039. Акумуляторна батарея, яка зібрана з 16 послідовно з'єднаних літій-залізофосфатних акумуляторів. Ємність акумуляторів 20 Ах, розмір 40-135, але всі написи китайською мовою. І перекладач Google привів мене до китайської компанії DFD New Energy. І в характеристиках акумулятора вказано, що його можна і заряджати, і розряджати струмом в 2C. На BMS є система Precharge і резистор 5 Вт, і як ви бачите, тут використовуються також транзистори в TOLL корпусах. І досить скоро майже в усіх портативних зарядних станціях і BMS-ках ви будете бачити саме транзистори в TOLL корпусах. Тут теж використовуються транзистори від Lonten, десяток транзисторів. Транзистори витримують напругу до 100 вольт і струм до 300 А. Балансир тут пасивний, 16 резисторів 100 омних, тобто струм балансування складає щось біля 35 мА. А от балансуванням і захистом акумуляторної батареї займається контролер від Sino-Wells SH367309U. Цей мікроконтролер я раніше вже десь зустрічав. Комунікація між платами всередині відбувається по RS485. Плата передньої панелі, на ній є кілька транзисторів. У якості контролера Type-C-шних роз'ємів використовується SV3566H. Підтримує Power Delivery 3.1 UFCS, 20 вольт 7 А та 28 вольт 5 А. Написано, що підтримує Dual Port Independent, тобто двохпортову незалежну роботу, але ж знову на два порти вона одночасно 140 Вт по 140 Вт видавати не може. Тобто максимально вона може видати лише 140 Вт. І на платі передньої панелі є ще кілька ось таких знижувачів напруги.
А ось у якості Wi-Fi Bluetooth адаптера використовується ESP8684. Ну що ж, на цьому буду завершувати відео. Можу сказати, що непогано, є дуже цікаві функції, витримує більше навантаження, ніж заявлено, віддає казкові 990 Вт годин. Щодо інтеграції в розумний будинок, то стандартною інтеграцією FossiBot ви не зможете скористатись, бо вона працює лише з SYD-шною продукцією. Хоча ефірі P180 теж поки що з цієї інтеграції не працює. Надто нові станції. І ось на цьому поки що буду завершувати відео.